час локдауну в січні залізничне сполучення буде повністю забезпечене. Про це повідомили на офіційному сайті «Укрзалізниці». «Укрзалізниця» забезпечить курсування поїздів далекого і приміського сполучення під час чергового посилення карантину в країні з 8 по 24 січня, продиктованого рішенням уряду України. Також «Укрзалізниця» забезпечить усі протиепідемічні заходи для безпеки пасажирів під час подорожей. Закликаємо пасажирів дотримуватися обов'язково маскового режиму під час подорожей та користуватися антисептиком. Також «Укрзалізниця» надала статистику, що Новий рік у поїздах зустріли понад 5 тисяч пасажирів. Це в 4 рази менше, ніж у попередні роки.